Проекти з енергозбереження, які визначатимуть комфортне проживання херсонців на десятиліття вперед, хочуть втілити у Херсоні. Міськрада планує позичити 5 мільйонів євро у міжнародної фінансової корпорації «Нефко» на енергомодернізацію вуличного освітлення та підвищення енергоефективності у лікарні імені Лучанського. Сподіваємось на те, що буде проведена термомодернізація нашого основного корпусу, шестиповерхового, там, де ми надаємо невідкладну медичну допомогу, пологового будинку та дитячої поліклініки і так званої першої поліклініки. Будівлі вже майже 60 років, дуже великі витрати коштів на опалення, освітлення, наші мережі вже досить в такому зношеному стані. Тому це буде комплексний підхід з заміною всього, що можливо. Економія буде там майже за 60%. Це вже друга робоча зустріч представників органів місцевого самоврядування на чолі з міським головою Володимиром Миколаєнко та експертів компанії СЕС, яка у рамках співпраці міста з НЕФКО впроваджуватиме проекти у Херсоні. Фахівці представили перші фінансові напрацювання. За нашими підрахунками, вартість обох проєктів складає 8,7 мільйонів євро. Кредитна лінія сягає 5 мільйонів євро. Додатково Херсон отримає грантову допомогу у розмірі 1 мільйона євро. Разом з тим, з міського бюджету на реалізацію проєкту має бути виділено щонайменше 10% від вартості проєктів. Якщо місто збільшить свою частку участі, зросте й грант. В іншому випадку доведеться скорочувати запланований обсяг робіт. Стосовно вуличного освітлення, експерти компанії наголосили, що на даному етапі вже проаналізували стан 120 вулиць, 12 площ та 3 скверів. В першу чергу замінювати світильники рекомендують там, де знаходиться найбільша кількість об'єктів соціальної сфери. Ми розділили вулиці по групах, і ви маєте змогу сформувати для себе пріоритети. Завдяки заміні старих вуличних ліхтарів на сучасні LED-світильники ви зможете досягти 65% економії на електроенергії. Якщо сьогодні ми витрачаємо 7 тисяч мегаватт електричної енергії на рік, то впроваджуючи нові світильники в місті Херсоні, ми будемо витрачати практично 3 тисячі мегаватт. Різниця, вона така абсолютно переконлива. Ми ретельно розглянемо всі пропозиції і будемо вирішувати, чи ми залишаємось в межах тих коштів, які у нас існують, це 6,9 мільйонів євро, чи ми будемо намагатися вийти на ту суму, яку нам потрібно, щоб закрити всі ваші пропозиції, це 8,7. Міський голова запевнив західних партнерів, що депутатський корпус готовий включатись у роботу. Кредит не стане тягарем для міського бюджету. Зрозуміло, що це величезні гроші, які нам потрібно знайти, але є певна грантова частина цього проєкту. Якщо така економія в два рази практично електричної енергії, ми розуміємо, що окупність цього проєкту там 6-7 років. Я думаю, що нам обов'язково треба йти по цьому шляху. Що стосується окупності термомодернізації, це десятки років, але це соціальна програма. Хто сьогодні більше все хворіють? Наші батьки, наші похилі люди, ми повинні створити умови. Я думаю, що не випадково присутні сьогодні і депутатський корпус, і я думаю, що вони обов'язково підтримують цей проєкт. НЕФКО реалізовує десятки подібних проєктів по всій Україні. Херсон теж має позитивну грантову історію з корпорацією. У 2017 році компанія частково профінансувала проект з утеплення лікарні Тропіних та модернізації її котельні. Тоді корпорація дала місту грант у розмірі 500 тисяч євро. Бюджет Херсона витратив близько 2 мільйонів гривень. Інвестиції окупились у перший же опалювальний сезон, зекономивши більше 2 мільйонів гривень витрат з міської скарбниці. Віра Підлісна, Ігор Галинкевич, телеканал Херсон Плюс.